Усім привіт! В етері телеканалу ОТР програма «Бугунь». Сьогодні я її ведучий Айдер Муждабаєв. Я дуже радий, що сьогодні в нашому етері, до речі, вперше ніколи в мене в гостях не була відома українська кримська співачка, діяч громадський, патріот України Юлія Качула. Салям алейкум. Салям алейкум, вітаю усіх слухачів і глядачів. Доброго дня і слава Україні! Смерть ворогам. Юлічка, скажи, будь ласка, ось я завжди, коли дивився, я просто коротко розповім, може хто не знає тебе, ти там і сама співала пісні, і займалася з дітьми, які співали під час окупації весь цей час, протягом майже 8 років. Співали, записували українські пісні, кримсько-татарські пісні перекладали на українську мову. Наприклад, є відомий кліп «Гузель Крим», які співають кримські діти українською мовою. Тощо, може, я щось забув, я не дуже культурна людина. Можеш трохи розповісти, чим ви займалися, ти, особисто твої друзі, твої однодумці в окупованому Криму? Я за вас завжди дуже хвилювався і за всіх людей, які там якось себе проявляли як українці, бо я знав, що це все не вічно. Тобто їх така умовна там толерантність до цього, да, вона колись різко закінчиться. І вона, напевно, різко закінчилася, так? І ось ми бачимо, що вони роблять з Наріманом Джелялом, з іншими, з братами, з усіма. Да? А як твоя доля? Як доля твоєї справи, твоїх дітей, з якими ти займалася, твоїх колег? Просто хочу таку об'ємну картину твого життя в окупованому Криму, і що потім відбулося, і де ти зараз, і що ти робиш? Мгм. Взагалі не 8 років, тому що одразу після того, як це відбулося, я поїхала до Польщі, я просто не змогла витримати, мені треба було десь перебути цей час, якось з думками зібратися. Тому в 18-му році я повернулася до Криму, тому що не побачила з українського боку саме такого якогось масштабного культурницького спротиву, і от мені захотілося щось внести це своє, так, тому що я думаю, що мистецтвом і піснею, в принципі, можна багато що робити. І в 18-му році я почала займатися з дітьми, хоча я до цього ніколи не працювала, насправді в мене не було досвіду, але бачите, як ніби доля дійсно направила, так, і життя. І як тільки я почала працювати, одразу я зрозуміла, що в Криму я можу знайти однодумців, що це дійсно дуже хороші і діти талановиті, і сім'ї, родини адекватні, розумні, які дуже мріють про те, що в їхніх дітей була можливість розвиватися, щоб в їхніх дітей були крила, щоб вони були вільні, щоб вони могли їздити світом, бачити різних людей, різні країни, так, а не тільки те, що вони можуть побачити в Криму. Тому якби справа закрутилась, і я побачила оте відлуння своїх ідей, своїх пісень, своїх проєктів. Я побачила в тих дитячих очах і в очах їхніх батьків той вогник, що вони дійсно дуже зацікавлені таким проєктом, наприклад, україномовним, так, і кримсько-татарськомовним, як «Діти Криму». От. І ми почали працювати. От дійсно така перша, можна сказати, і потужна, як на мене, робота, як «Гюзель Керим» українською мовою. Ми записали, ми зробили все своє, тобто це авторське аранжування, це авторський переклад. От, і я знаю, багато хто із кримців казав про те, що він дуже якби близький до оригіналу, і от він дуже такий проникливий. Тобто вдалося нам зробити Це дійсно правда, так. Це було дуже зарушливо було. Просто я навіть коли це все слухав, дивився і показував іншим, я казав, що я дуже за вас хвилююся, що це все коли закінчиться погано. Я перепрошую. Я переживала. Я кожен раз, коли випускала щось нове, я десятки раз думала, я навіть більше не за себе переживала, а за тих, хто поруч зі мною, так, тому що це дійсно, я намагалася робити це настільки якось символічно, настільки, щоб навіть вони так змогли зрозуміти, ті люди, хто там керує в Криму, і ті, хто мають там, своєрідні якісь позиції і так далі, щоб до них навіть дійшло, що, от дивіться, діти хочуть абсолютно іншого життя, вони не хочуть цих пілоток і кокошників, вони не хочуть цього культу російського смерті, вони
Вони хочуть іншого життя, все, це вже закінчилося, пом'янули і пішли далі. Тобто я бачила це в дитячих очах. Я розумію, що їм потрібно абсолютно інше життя. Вони наповнені їм, вони не хочуть того культу смерті. Тому, звичайно, я переживала, коли ми випускали всі ці відео, але ну не могла мовчати. Тобто обов'язково мала би бути якась така душевна, талановита, творча, самовіддана ну, противага тому всьому, що відбувається навкруги. Ну і звичайно, зараз вже просто дійшло до апогею. Якщо вже я до останнього трималася, я до останнього намагалася якось тримати те українське кримсько-татарське небо. Ну, слава Богу, кримсько-татарське небо там є кому тримати. Я сподіваюся, що буде все. Ну, я взагалі вірю, що буде все дуже-дуже добре. От, але от тримати те українське небо в Криму, я зрозуміла, що ну це вже все, треба виїжджати, тому що те, що там відбувається зараз, це вже як ну, приділ, все, межа. Розкажи, будь ласка, що відбувається? Бо знаєш, ми маємо такі часткові дані. Люди не всі хочуть ділитися. Розкажи, по-перше, як ти евакуювалася звідти, і якщо це можна, де ти зараз, як твої справи, і що відбувалося останнім часом, ну після повномасштабного вторгнення, яка атмосфера, що кажуть люди різні, такі, які були за там окупацією. Ті, хто завжди були проти, ті, хто, може, байдужі були. Ось така дуже цікава картина Криму сьогодні, ось зараз, коли багато хто звідти втік, там, в різні країни. Там, про нас, я знаю, що просто деякі села кримсько-татарські, вони просто там, майже немає людей в деяких місцях. Тобто, ось я хочу, щоб ти розповіла, як там зсередини, що там відбувалося, давай почнемо з того, коли ти звідти вибралася. Ну, я вирвалася взагалі, це дуже така цікава історія. Ну, тому що як тільки я виїхала, десь за 2 години вже перекрили Кримський міст і почали випускати тільки ну, по цих от кримських документах і чоловіків тільки з білетом військовим. Тобто, в принципі, якби в останні години мені вдалося вирватися. Навіть коли вже я їхала на автобусі і ми зупинилися в Керчі, то нас теж там перевіряли, що просто заходили і перевіряли все. Тобто до цього раніше такого не було. Тобто це вже все, це вже той був останні ті години, коли можна було дійсно спокійно виїхати. Це було 18 вересня. І я взяла квиток на будь-що. Тобто треба було їхати до Краснодару, але квитків не було, а вже з Краснодару потім на Владикавказ і звідти вже через Грузію. Ну, такий шлях, якби я собі вибрала саме такий. От, я поїхала в Сочі, тому що не було ніяких абсолютно можливостей просто виїхати з території Криму. От теж там в Сочі надивилася на все те, що вони там будують, роблять, і як вони виглядають, що вони говорять. Тобто в Сочі це взагалі, знаєте, така дача москальська, знаєте, якщо Ну, так це образно. дача Путіна, він там часто буває, там олігархи його, там, ну, звісно, там і вся нечисть ця, там теж має якусь там нерухомість, відпочиває в дорогих готелях цих, які там побудували під Олімпіаду 2014 року. Так, ну тобто я думаю, що ви мій такий посил зрозуміли щодо дачі цієї тої так званої еліти російської. От, і з Сочі я одразу питала, як можна так виїхати. І поїхала тоді до Мінвод, є там таке місце, і звідти вже до Владикавказу, а з Владикавказу вже в Грузію, і там вже можна було добратися в Європу, а з Європи вже в Україну. Я зараз в Україні. От, і це, звичайно, така була подорож дуже важка, але просто я відчувала, що якщо я зараз не вийду, я просто, мене просто там можуть фізично знищити. Тому я якби відчула, така чуйка підсказала, і я зразу в той же момент зібралася просто за годину і виїхала. Що зараз в Криму, чому я так відчула? Ну, це просто апогей якоїсь бісовщини, якоїсь неадекватності, недолугості. Люди просто, я не знаю, мені здається, що всі просто адекватні, які могли виїхати, молоді,
Звичайно, комусь треба, щоб обороняти і чистити, зачищати, скажімо так. Звичайно, що всі виїхати не можуть. Але ті, ну, жінки, наприклад, з дітьми, ну, це просто, ну, реально треба було рятувати своє життя. От, дуже багато зараз там неадекватних людей, від яких можна очікувати все, що завгодно. Оце я відчула, це я навкруги себе побачила. Те, що впряму відбувається зараз, я можу так розказати з того, що я встигла побачити, тому що перед тим всім я відчувала, що мені прийдеться, скоріш за все, все рівно виїхати. Я трошки поїздила Кримом, подивилася, що там відбувається, особливо в селах, тому що вони там можуть якісь фасади, показуху якусь показати, а коли ти тільки заходиш там за будівлю, а там розруха, все розбито, це знищено, там п'янство, пляшки, неадекватні і так далі. І так само, як, наприклад, вони ті дитячі майданчики на показ будують, які обставлені парканами, вони це все роблять особливо біля доріг, щоб ти їдеш і дивишся, о, дивіться, дитячі майданчики. Хоча навпаки дітям треба бути подалі від доріг. Тобто те, що там зараз відбувається з Кримом, ну це дуже дійсно страшно. Тобто всі оці туристичні тропи, вони загорожені колючим дротом. Тобто вже люди так просто, як вони могли пройти, вони не пройдуть. Та ж сама Байдарська долина, така відома і така, ну, улюблене місце багатьох, там тропи, колючий дрот. Земля розкроєна, розпродається, той же Севастополь, він просто роздерибанений повністю. То ніхто там не думає про те, що треба там розвивати якесь сільське господарство. Ні, абсолютно. Там, де колись росли виноградники, там, де були дуже гарні сільськогосподарські землі, там просто все поділено і все розпродається. Наприклад, є таке місце, виноградник Інкерману, це десь район Ялтинського кільця в Севастополі. Там взагалі вже є в росіян генплан, що вони хочуть там побудувати в тих таких шикарних просто місцях, які могли би там, не знаю, кормити дуже багато, ну, землі і людей. Просто мікрорайон для себе, з залізобетону, так, в такому стилі, як вони це звикли робити. Усюди ці пам'ятники, ці Великої Отечественної, тобто вони будують оці знов таки на показ, нібито вони поважають там тих, хто воював і так далі. А самі кримчани, вони немає такої якби поваги, тому що я бачила всі ці могили тих же ж їхніх батьків, там дідів і так далі. Воно все там в страшному все вигляді, тобто все розкидане, сміття, там розрушене. Це великий показник, коли як люди відносяться до могил своїх там предків, це великий показник відсутності культури. Тобто у них немає поваги до інших культур. Наприклад, є дуже відоме село Кольчугіне. Там колосальна тож своя історія є, воно просто все винищене. Якщо ви покажете ті фотографії, які я вам надсилала, просто щоб люди на власні очі... Я подивився, просто я не думаю, що це треба показувати. Там таке, ну просто занепад такий, да? Ну, дійсно, там паркани, занепад, да. Ну таке все. Ну, тобто, ця картинка, вони ж завжди створювали штучну картинку там в цілому з Росії і з Криму так само. Я просто, знаєш, хочу більше про людей поговорити. Не стільки там про цей занепад, про дерибан землі і тощо, це все зрозуміло. А ось які настрої в різних середовищах, ну, які ти можеш знати і протранслювати і прокоментувати? От зараз, після того, вже як ця фаза війни відбулася. Важкий зараз настрій, залишилися там дійсно дуже такі важкі люди, залишилися ті, які дійсно там готові купляти ту АК за 60 тисяч рублів, так, як там розпродають вже, і захищати свою родину. Є дуже хороші люди, які вірять і чекають ЗСУ. Тобто, ну, настрої різні. І це зрозуміло, що це теж штучно зроблено, тому що територія Криму заселялася довгий час людьми, які там не повинні були бути. І багато хто з них нікуди і не подівся звідти. А серед кримчан є просто прекрасні
люди, які могли би відбудувати той Крим, коли вже там буде дійсно спокій, перемога і дійсно ну, таке прагнення людей до колосального просто розвитку і ну, до волі такої, щоб Крим побачили всі, хто хотів його побачити, хороші, нормальні люди, щоб Крим став насправді тим місцем, де можуть відпочити, набратися сил, якоїсь такої культурності, духовності, світлості, тобто всі хороші люди могли би приїхати в Крим Ні, і ну після нього стати про Крим іншим. майбутнього, ми ще з тобою поговоримо. Так, я про настрій зараз. Ось та умовна вата, яка п'яна там, я пам'ятаю, в 2014 році там бігала площею центральною, і там бухала горілку з горла. І що вони зараз? Вони зараз впевнено почуваються, або вже думають, що якось щось пішло не так. І ті, хто приїздили туди, то ці мігранти, військові, їхні сім'ї. Що зараз там відбувається на там ринку нерухомості? Чи вони вважають за потрібне вже потрохи збиратися, або навпаки там вірять в Путіна, в фюрера свого тощо. Ось як ця страта ось умовно проросійська виглядає зараз, якщо ти за нею спостерігаєш? Багато хто насправді виїхав, так. Тобто сім'ї вони вивезли свої, ну, одразу, як тільки почалися якісь такі активні дії. Ну, чим більше хлопці наші підходять до Херсону, то, звичайно, там напруга росте. Ну, і з того я що знаю саме про цих от прибіжників, опрічників Аксьонова, то вони як там дерибанили все, як будували свої вілли на тих всіх землях прекрасних кримських, так вони, в принципі, цим всім і продовжують займатися. Тобто, ну, як приїжджали там всі його ці друзяки, так вони всі там і є. Ну, тобто, я так розумію, що для них якийсь взагалі потрібен, ну, такий, не знаю, з нашого боку колосальний показ, удар нашої сили для того, щоб вони зрозуміли, що все, ребят, вам кінець. От, тому, ну, на жаль, з того, що я знаю, з того, що я бачила, вони там на місці, і вони готові, дуже. Вони готуються до чого? До війни за Крим, до чого? Як там військові почуваються? Ну, хоча, знаєш, можеш не відповідати, якщо ти не знаєш. Або якщо там знаєш щось, ну, може, якісь там розмови там з росіянами, що вони там. Ну, ти ж пам'ятаєш це відео, да? Не хочеться уїжджати, там все по-домашньому все було, да? Чи залишається така сама впевненість, яка в них була там з 2014 року і впритул до цього вторгнення масового? Ні, впевненості вже точно немає. Дійсно багато людей, це правда, що вони виїжджають. А з того, що і так, я буду казати тільки те, що я знаю особисто, що багато хто з тих, хто лишається, вони просто хочуть купувати зброю, мати свою зброю, і Росія дає таку можливість для того, щоб захищати свою родину. От, тобто до цього треба бути готовим, це треба знати, розуміти, от, що ну, якби, така ситуація досить ну, напружена. От. Ще я можу так ну, поділитися тим, що я особисто бачила, що біля військових баз, там їхніх цих Севастополем, дуже багато місця зачищали, розчищали там, де кладовище. Тобто я так підозрюю, що вони розчищали ці місця для загиблих серед цивільного населення і серед військових. Тобто вони готуються, що це ну, буде дійсно ну, страшна бойня, страшна війна на смерть, а не життя. Скажи, будь ласка, а щодо, ну, умовно, так називаємо, української частини, кримсько-татарської, які настрої в цьому середовищі, як люди проявляють себе або не проявляють, бо зараз дуже все жорстко, так, і, напевно, вони шукають там диверсантів, шпигунів, там, ну, ми ж знаємо, як це вони роблять і як вони можуть там ці справи фабрикувати. Як живеться кримсько-татарському і проукраїнському середовищі? Ну, я із тих людей, яких я знаю, з якими я спілкувалася, то люди дійсно дуже чекають, вони це чекають так, ну, приховано, вони про це не хочуть говорити, тобто ні, от, і все, тихенько.
Але разом з тим я чудово знаю, що людей, які дійсно чекають уже тої волі, тої свободи, не тих парканів, не тих вбивств, не тих безкінечного терору є прямо досить багато. Скажи, будь Вони ласка, дуже чекають да. звільнення. Дивись, а наскільки відчувається присутність військових там? Ось просто, знаєш, ти пересічна, ну не пересічна, а формально пересічна там мешканка Криму. Наскільки вони насичували останніми місяцями технікою, солдатами, так званими, ну, своєю терористичною армією? Дуже насичений Крим, дуже-дуже. Тобто постійно можна було бачити на дорогах ці військову техніку з цими зетками, ветками, овками і так далі. Тобто військових дуже багато. Плюс і ще багато тих, які просто не носять тої військової форми, але по їхній по спілкуванню, по тому, як вони себе там поводять і так далі, теж було зрозуміло, що це теж військова. Тобто можна сказати, що Крим зараз неймовірна військова база, дійсно набита просто і технікою, і зброєю, і людьми. І, це дуже, звичайно, територія важка. В плані того, як далі буде відбуватися звільнення. Військовим це краще знати нашим. Ну, Але те, що я звісно. бачила, дуже багато. Ну, дивись, ось це там на початку повномасштабного вторгнення там багато було світлин з Криму, де люди, ентузіасти такі російського рейху малювали собі Z на автівках, навколо там гасла за Родину, за Путіна, там все таке інше. А як зараз, на той момент, коли ти виїжджала, як працює пропаганда, що вони показують, демонструють? Як ця атмосфера, якби вона трохи попустилася, або навпаки, у них там цей імперіалізм лише збільшується? Збільшувався. Коли я вже виїжджала, це ж я розказувала, що це вже був просто апогей. Тобто телебачення там у них повністю працює на пропагандистські всі ці речі. Плюс навіть самі люди, тих, хто працює на тих же ж маршрутках, автобусах і так далі, тобто мають якусь хоча б там таку маленьку, щоб вони пов'язані там так з якимись такими речами, той державності, скажімо так, да? Місцевої, то їх просто заставляли приклеювати ці зетки. Тобто навіть люди, наприклад, на всіх маршрутках заставили приклеїти зетки. Тобто ніхто із людей, водії самі того не клеїли. Тобто це просто колосальна пропаганда. І люди ті ж самі, які там їздять в тому транспорті громадському, вони, мабуть, думають, дивіться, кожен підтримав. Але це неправда, тому що це така спеціально зроблена робота. Так само все абсолютно, що пов'язано з саме таким якби важливими сферами, так? Там, як, наприклад, швидкі, там, все абсолютно, все уклеєно. А потім ми дізнаємося від тих же водіїв, що ми цього не клеїмо. Це була така зроблена така робота. Тобто на це вони віддають колосальні сили, час, гроші, так як вони, в принципі, це і завжди робили. Повна брехня. Тобто, коли дивишся новини, ти просто все навпаки повинен сказати, і ото буде правдою. Пропаганда просто колосальна. Чи люди вірять цьому всьому? Повірте, що ті люди, які і до того аналізували, спостерігали, розуміли і так далі, звичайно, ніхто не вірить. А оті зазумбовані, які з радістю на це йдуть, то для них дійсно це все є такою правдивою інформацією. І це, звичайно, найколосальніша робота, над якою треба постійно працювати, щоб люди просто знали правду. Тому треба було показати фотографії, який є Крим насправді, а не те, що вони малюють там в своїх програмах. Тут вже, знаєш, вже йдеться не про занепад, а про війну, і вже там прилітати почало, і спокою того умовного немає, і вже не зрозуміло, і що там Путін, як фюрер, думає робити. Тобто така невизначеність останніми днями особливо, і терор, звісно, так?
А як виглядає терор всередині Криму? Ну, тобто, це, знаєш, стукацтво один на одного, там, доноси, листи до ФСБ, може бути там на роботі один на одного. Як люди взагалі спілкуються, бояться один одного чи ні? Ось на такому побутовому рівні, побутовому такому, ну, на роботі, десь там в колективі, десь там в театрі, я не знаю, яке коло тобі ближче. Школа, це окремо теж, да? Тема така. Ось таке повсякденне життя. Яке воно зараз? Воно таке саме фейкове, як ти розповідаєш про пропаганду, або люди якось там, ну, намагаються, ну, я не знаю, один одного підтримати, або навпаки топити. Ну, просто яка атмосфера в Криму? Ну, близькі люди, звичайно, один одного, ну, такі близькі по духу топити не будуть, але те, що дійсно ситуація дуже-дуже в цьому плані напружена, це правда. От з моїх знайомих, хто мені розповідав, що вони якраз працюють в сфері освіти, то там просто дійсно викликають, перевіряють ФСБ, допитують, тільки щось, хоч якийсь натяк там на в бік України, чи задумайтесь, чи що це вже війна, що це вже дуже серйозно і так далі. І все, і людину зразу забирають. Тому а, дуже обережні. Ті, хто нормальні, вони дуже обережні. Вони намагаються просто мовчати і нічого не лишній раз там нічого зайвих не говорити такого. Тому так, зараз це просто рівень напруги настільки високий, і це треба розуміти, що людей просто реально беруть от ні за що. Тобто будь-який там маленький, малесенький якийсь натяк і все. І, тобто людина просто реально одразу під якоюсь слежкою, там, під наглядом, під підозрами і так далі, і так далі. Тому, ой, дуже мені, звичайно, Крим зараз шкода. Я дуже за ним спостерігаю, і я дуже теж переживаю за тих людей, які там залишилися. Скажи, будь Там ласка, зараз за твоїми особистими враженнями, наскільки менше людей там стало наших, і наскільки більше? Я розумію, що ти не статистика, ти ніколи це не порахуєш. Ну просто ось твої відчуття за ці роки, які там жила в окупації. Багато твоїх знайомих, там спільних знайомих з кимось там виїхало, і чи багато заїхало чужих людей, от там, де ти жила, там де працювала, тощо. так склад змінився. Склад людей змінився, тобто таких українолюбних, так скажемо, або взагалі просто людей, які от волю люблять, волю, свободу, так, тобто вони не можуть взагалі просто фізично, не те, що там душевно жити в краї, де всюди паркани і всюди за тобою слідкують і можуть тебе просто дійсно фізично мучити ні за що. Такі люди, так, вони намагалися просто врятувати своє життя, і вони виїжджали із Криму. А заїжджали ті, хто цій російській владі там потрібні, які могли б одягати оті пілотки їхні, там співати їхні оці пісні пропагандистські і танцювати на їхніх так званих царських балах на тих руїнах. Тому склад дійсно змінювався за цей час, і дуже багато людей, хороших людей, розумних людей, людей, які дійсно здатні щось на краще змінити, вони просто були змушені виїхати. Тому так, дійсно, дуже все в Криму. Чи ти не думаєш зараз, що все, що ти там робила, ну не все, звісно, але це загалом було марно, і ти просто ризикувала, а зрештою все одно зруйновано. Те, що ти Ні, проєкт. нічого не марно. Я дуже вірю в нашу перемогу. Я дуже вірю в те, що навіть оті промінці, які залишила там в деяких людях, вони все-таки розквітнуть. І взагалі та робота, коли ти робиш її за добро, за цінності, за волю, за свободу, за мову, за кримсько-татарську мову, вони не можуть бути марними.
Ну, а наскільки велике коло людей, ось, з якими ви робили всі ці речі? Ну, сім'ї, там, дітки, що з ними зараз, з батьками, з ними? Чи це була така невелика бульбашка, але дуже хороших людей? І як вона збереглася, або всі роз'їхалися вже? Я не прошу по іменах, звісно, ну просто твоє бачення. Так, це маленьке коло людей, але навіть це таке маленьке коло може робити. Ми показали на власному прикладі робити потужні, класні, талановиті речі. Просто про самих учасників розповідати не буду, але можу сказати, що дійсно після того, як вже почалася ця повномасштабна війна, багато хто із учасників просто вирішили зробити таку паузу. І всіма своїми душевними силами підтримувати подальше звільнення Криму. Тому все воно живе, все воно існує, все воно в наших думках, все воно в наших розмовах, в наших піснях і так далі. Тобто, звичайно, я просто мрію, що я впевнена, що коли буде вже якась така свобода, воля, спокій і так далі, ми зможемо дійсно з цього проєкту зробити щось більш масштабніше і більш потужніше. От скажи, будь ласка, а як ти сама почувалася от особисто там? Ну, з 18-го року це ж все погіршилося, репресії масштабувалися. Напевно, на тебе писали доноси, напевно, тебе викликали кудись на розмови, бо ти не лише ти українську мову просувала, кримську культуру корінного народу. Тобто, це я думаю, що це не дуже їх влаштовувало, і тим більше, ну якби ти ще там десь у селі там або в місті, десь в якомусь залі, там якісь танці були, так да. А ти ж це все публічно робила. Ти прем'єри кліпів це влаштовувала. Це все в кольорах України і кримських татар. Як ти жила всі ці роки особисто, і чому ти не лякалася? У мене страху, чесно, це взагалі якийсь такий дивний дуже стан, але в мене страху за себе взагалі не було. Тобто я реально більше переживала за тих людей, які поруч. В мене було просто нестримне бажання дійсно бути тою протидією, противагою всьому тому навколишньому злу, яке я бачила. Можливо, це мені надавало великих сил і от того безстраща, так званого, так? От, ем, Мені хотілося зробити для тих людей, які іншої думки в Криму, так? А, щоб вони повірили в себе. Навіть хай це буде приховано, не обов'язково треба було про це якось там кричати і так далі, але вони мали зрозуміти, що вони не самі. От мені дуже хотілося їм дати ту віру, що ви не самі. І мені здається, що всі ці теми, всі ці речі, вони надавали мені дійсно сил. І бути тою протидією, бути протидією злу, бути протидією тій смерті безкінечній. От я просто дійсно бачила навкруги цей безкінечний культ смерті, і мені хотілося стати тим культом життя, тому що діти це життя, це продовження. Мені дуже хотілося от через них і разом з ними показувати інший світ. А що ти можеш сказати про тих, ну, ми не будемо говорити про там політичних колаборантів, там військових зрадників, про культурних колаборантів. В принципі, ти можеш назвати речі своїми іменами і сказати, як там поводяться діячі культури, які були там колись там народними та якимись там ще артистами України, там, може, колективами якимись там. А зараз вони що роблять? Що я можу сказати, що я таких людей зневажаю насправді, Ну, тому це що зрозуміло. Я б хотів сказати, що як їх використовує окупаційна влада. їх використовує влада, тому що вони використовуються. Ну, звісно, це вони Тобто винні. це вибір Я людини. не знімаю провини. Це вони винні в першу чергу. Це яка б там влада не була, але танцювати під чужу дудку це рішення внутрішньої людини. Продовжуй. Так, тобто людина культури, мистецтва, творчості, вона повинна взагалі все вище сприймати. Тобто вона повинна нести в першу чергу духовність, а там, де вона бачить розруху, вбивство, п'янство, страхіття, терор, репресії, це уж явно не вид духовності. Тобто, це означає, що ці люди такої якоїсь низької дуже
низького уявлення, що таке взагалі творчість, що таке музика, що таке там не знаю, виховання на майбутнього покоління, бо дуже багато всього проводилося там для дітей. Оцих ці ну дуже так багато фестивалів для дітей, там де співали ці всі патріотичні російські пісні. І, творчі люди Криму брали в тому участь. От, ну не знаю. А скажи, а що з такими людьми, що з такими людьми робити? Це наші громадяни. Ми ж не визнаємо там російських паспортів, так? Ось припустимо, що вже от Крим звільнений, і от ось вони там. І що з ними робити? Як треба карати, обмежувати таких людей? Може їх позбавляти громадянства? Ну просто твоє особисте, ти ж не законодавчий орган. Ну просто що з цими людьми робити? Якщо вони таку шкоду і велику насправді ментальності людей завдавали, в тому числі дітей, я думаю, що це не може бути безкарним. Якось так. Дейдере, я в цьому плані дуже жорстка. Ну кажи, ти ж Я правда. б просто реально зробила такі умови, обов'язковий екзамен української мови, української культури, кримсько-татарської мови, кримсько-татарської культури, історії України на цих територіях. Тобто зробити нарешті вже державу ту, в якій дійсно ти отримуєш громадянство, ти підтверджуєш своє громадянство знанням і любов'ю до того, що території, на якій ти перебуваєш, так, держави, в якій ти живеш. Тобто люди, які ненавидять цю державу і в ній живуть, не знаючи ні мови, ні культури, ні історії, вони не повинні жити в цій державі. Це ну, якби правда. Ну, тобто, якщо ти працював на владу, ну, в будь-якій галузі, да, то треба перездавати іспит на громадянство, так? Це твоя думка така? І хто мені здається, що це за лояльність? Мені теж так здається, бо люди, які співпрацювали з ворогом, по-перше, вони мають отримати заборону діяльності професійної. Це як мінімум. А далі вже. До речі, як ти думаєш, ось ці люди, які там колаборантами і залишаються зараз, вони втекуть, але або будуть доводити, що їх примушували, що вони не винні, що вони такі тут не до чого, і що це влада, Путін, там Аксьонов, а ми такі зайки, ми там вдома там читали Шевченка. Там, наприклад. Ні. Я думаю, що ті люди, які дійсно ну, нормальної такі були думки, або вони виїхали, або вони просто не були в тих сферах і не лягали під ту владу. Тобто це ті люди, з якими в першу чергу треба дуже ну, жорстко, серйозно розбирати. Так буде сказати. От. Тобто це ті люди, які будуть знову руйнувати, паскудити своєю присутністю, своїми думками, своїм ставленням, своїм підходом, своїми душевними якостями. Завдяки таким людям знову буде все відбуватися, як і було. Тобто ці люди повинні жити в тій державі, яку вони вибрали, а вибрали вони Росію. Зрозуміло. Я, ну, ось, до речі, на цій парламентській кримській платформі в Загребі Таміла Ташева, представниця президента України в Автономній Республіці Крим, наголосила на тому, що карати будемо лише чиновників, які працювали на ворога. Ну, в Таміли, до речі, дуже жорстка теж позиція, але вона не згадала ось про діячів таких, про яких я казав. Напевно, тут треба думати. І ще ми не знаємо, що з ними робити. І може якийсь закон про ілюстрацію потрібно робити. І ну, я думаю, що вони всі там проявили себе, і всіх знають. В Криму не так багато людей, які там жили до того і працюють зараз відомих, тим більше, да, акторів там всяких тощо. Ну, я думаю, що про це треба думати. А з тобою я хочу ось що обговорити. У нас залишається десь хвилин 15 ще, доволі багато. Як, на твою думку, буде виглядати звільнення Криму? Ось просто давай уяви собі, що все почалося, і ось Україна входить до Криму, і що відбувається там з населенням, з людьми, як ти, як людина, яка там протягом багатьох років окупації жила,
уявляєш собі цей процес звільнення Криму. Бо багато хто знає, що каже. Я просто наведу тобі на думки, що там я навіть ролики в Ютубі про це записував, що ой, така велика проблема. А що ми будемо робити з тими людьми, які там жили? І коли цей Олексій Данілов сказав, це їхня проблема, а не наша, я з ним абсолютно погоджуюся. Ви підлаштовуєтеся під колаборантів, під людей, які ну просто або таких, ну як би сказати, байдужих, які не є екторами взагалі історії, суспільства, тощо не треба. А як твоя думка? Ти людина, яка так гостро це відчуваєш? Як виглядатиме твоїми очима на звільнення Криму України? Ну, Айдере, я маю свою думку тут щодо того, я, наприклад, проти автономії. Тобто я абсолютно проти автономії. Чому поясню? Тому що автономія і взагалі статус автономії, він дає можливість красти і ні за що не відповідати. Ні, я Це про мене цю автономію навіть не кажу. Автономія, про яку я кажу, і ми всі знаємо, так, це права корінного народу України, кримських татар на своїй землі. Права щодо своєї історії, землі. Тобто це не така автономія. Це автономія, яка прописана в 60-й статті Угоди про асоціацію України з ЄС. Там написано все чітко на базі права корінного народу, незалежно від того, це вже розширюю, від того, скільки нас, але наші права мають бути захищені, бо вони ж залишаться. Ми ж нікого там геноциду робити не будемо. І вони знову диктуватимуть мені, тобі, як нам там жити. Так? Ми ж не можемо залишити все так. Ну, продовжуй. Так, я продовжу ту думку, тому що я все-таки розкажу те, що я про це думаю. Мені хотілося б, щоб це була дійсно Кримська область, щоб Україна була вже нарешті цільною. Тому що я пам'ятаю, коли була автономія, як просто цей клуб москалів, скажімо так, за бюджетні гроші. Це зрозуміло, Ну, Юлічка. Я хочу з тобою посперечатися, бо я, як кримський татарин, я розумію, що будь-яка область, яку там пропонують деякі, да, це буде наступне. Більшість населення російськомовні росіяни, а кримські татари будуть знову чорні, знову будуть ніхто. І ми такого не припустимо. Ну тим більше, що жодної області не може бути через те, що вже не може бути. Тобто, це буде все одно якась автономія, якась форма автономії. Це ще не визначено, але указ президента ж закон вже прийнятий про корінні народи. А корінні народи вони мають права. Природні права, які не ми обговорюємо, не ти, не я, ніхто там третій не буде обговорювати, вони природні. І такі права вони в Європейському Союзі вони надані да, національним саме не меншинам. Меншини теж мають свої права, а корінним народам вони є. Це природне право, і ніхто в моїх родичів його не відніме. Тобто примусово сказати, що кримських татар не існує, або вони не можуть впливати на як політичні свої права реалізовувати, це не можна. І це в міжнародних документах вже вказано. Тобто мрії там можуть бути різні, я не погоджуюсь з тобою. Я ще вважаю, що це неповага до кримських татар, бо вони єдиний народ, який не має іншої родини, батьківщини за межами України, там як румуни, там угорці, інші, да, це інша справа. Але реалізувати наші права як народу, да, корінного, колективні права, без автономії, без гарантій закону на рівні там конституції, на рівні і це не йдеться там про децентралізацію, взагалі просто це мичня, просто про права на своїй землі. Їх же треба реалізовувати якось, бо знову більшість, знаєш, більшість завжди, часто в пострадянських країнах більшість не права, так? І коли більшість російськомовна знову скаже, а ми тут всі рівні громадяни, а хто ви такі чорні? Ви приїхали з Узбекистану? Геть звідси. Ми ж це чули 30 років, я ж це знаю прекрасно. Так не можна залишати. І це не йдеться про унітарну країну, вона була, є і буде унітарною. І ніхто відділятися від неї не хоче, і не може, і не буде. У нас там 10%, я перепрошую, це просто про гарантії прав. А про те, що там московити творили, я знаю, просто Київ віддав владу москалям там, і все. І це закінчилося тим, що ти зараз тут. Та і ти втекла, і скільки наших людей втекло, там, і загинули, і тощо. Тобто це інше, це ж автономія, тут з крайнощі в крайність кидатися теж не треба, бо йдеться про інше, абсолютно, про європейську реалізацію прав корінного народу. Ось так. Добре, я погоджуюся з тим, що корінний народ має мати дійсно величезні права.
але просто, що Україна для мене цільна, і щоб не було спокуси знову, тому що Вона і для мене почуття. цільна. Яка спокуса? Тобто, все життя казали, що кримські татари це турки, які мріють жити в Турції. Ну це божевілля, бо я не хочу жити в країні, де в мене буде 1%, так да, і просто нас не стане через 20 років, просто фізично. Да? Ну як би не стало українців, якщо російська окупація вдалася б, так? Ну просто вони знищили б все. Да? То це ж про інше йдеться. Це йдеться не про те, що яку загрозу кримські татари мають ну, для України. Жодний. Нас дуже мало, і ми всі патріоти, ми не любимо Росію. Тобто така недовіра до кримських татар образлива. І вона не заслугована, ми не заслужили на це. Ми не росіяни. Так, я погоджуюся. Я це своєю творчістю доводжу, що Це ми правда. цільні, ми разом, і нас чекають дійсно колосальні, дуже гарні, розумні речі. От щодо Криму, взагалі, як би я собі його уявляла, я хочу, щоб це було таким місцем, де може приїхати кожна людина цієї планети, от, і побачити там розвинутий туризм, колосальну культурну спадщину, тому що Крим дуже багатий, дуже цікавими речами. От, куштувати якісь цікаві продукти, які ростуть тільки в Криму. От, стати здоровішим, стати спокійнішим, наповнитися духовно, щоб це таке було місце, після якого дійсно люди ставали здоровішими і кращими. От. Щоб це була така справжня, ну, здравниця це банально звучить, а місце сили. От. Ну, Ось таке я місце. теж не люблю, коли Крим називають курортом, бо Крим не лише курорт, і курорт він не лише морський, до речі, і там розвивати є багато що, знаєш, впритул до того, що там Голлівуд український можна робити. І там, ну, так було, там фільми про Америку знімали в Криму, тобто там ресурс колосальний будь-який, так? Я трохи про... Я про те, як відбуватися, на твій погляд, безпосереднє звільнення Криму, як зустрічатимуть українських військових, що нам треба робити нам як державі спочатку, да, колись готувати резерв кадровий, якийсь там, про що теж Таміла Ташева казала, там, да, якісь такі речі абсолютно практичні, які спрацюють у той момент, коли ми ж не можемо такі розгублені зайти в Крим, там просто як війська. Звісно, це головне, але держава має мати ну, таку свідому політику, що потім. І твої думки тут важливі. Я думаю, що взагалі треба повністю міняти склад того, хто керує, повністю міняти склад той, навіть там не знаю, в школах, тому що ну, в школах величезна кількість людей, проросійських пропагандистів і так далі. От ну з тої ж Західної України люди хай переїжджають в молоді люди в Крим і з хорошими думками, з прогресивними речами. Ну для мене просто 100% є це зміна того культурницького, освітнього, усіх цих дуже важливих сфер для розвитку ну, прошарку. От, тому що якщо це будуть всі ті самі люди, нічого не зміниться. Треба повністю змінювати склад. А як думаєш, яка частина нинішнього населення Криму захоче поїхати на Росію? Ну, треба зробити так, щоб в них не було вибору. Що По-хорошому, з любов'ю. з любов'ю, да. Ну я думаю, що не знаю, як вони поїдуть, а вони поїдуть точно, так? І все це, що вони там будують, на що розраховують, це все піде прахом. Бо ані Кремли, ані українці не вибачать вас, і ніхто там не залишиться просто так, як на курорті. Знаєте, тим більше після того, що які злочини воєнні роблять росіяни, про це може вже і не йдеться. Раніше там щось казали, там що можете залишитися, хтось ніхто не залишиться, абсолютно точно. Да, і жодних. І скажи мені, будь ласка, а ти б сама б хотіла б щось сказати, ну так званим кримчанам? Я не люблю це слово, мешканці Криму мені набагато приємніше. Ну, але це радянський такий термін Крим. Що б ти сказала, ну там умовним середнім кримчанам про майбутнє? Я їм кажу і досі, тому що багато людей вони якби ну підтримують зв'язок, слідкують за тим же ж Ютубом і так далі. Я хочу сказати, щоб вони трималися. Я хочу сказати, що треба обов'язково пережити цей час, треба витримати, треба зберегти життя, тому що дуже багато ще роботи.
А тим людям, які пропагують і вірять тим вбивцям, тим нелюдям просто і тим, хто вбивають, ну, якби дітей безневинних людей, і цього не бачити, ну зараз уже точно неможливо. Хочу сказати, що без покаяння і без усвідомлення вас ніхто не пробачить. Вас не пробачить світ, вас не пробачить Україна, вас не пробачать українці, тому що це величезний біль, це величезне знущання, які ну неможливо просто так пройти повз і жити далі. Тобто, якщо людина не усвідомлює, якщо вона не кається, це означає, що її чекають ще великі випробування і страшні в житті якісь болі і перешкоди. Тому я бажаю тим людям, які досі вірять в ці пропагандистські речі, подуматися, покаятися і вже нарешті зрозуміти, що це дуже страшна війна, яка обов'язково закінчиться нашою українською перемогою. І тому що українці несуть колосальні, дуже хороші, високі цінності. І або ви дійсно переусвідомлюєте, або вас чекає, не знаю. Ось скажи, а чи можна врятувати дітей? Ну я не про кримських татар дітей кажу, і не про таких свідомих людей, там як ти, які виховували там в будь-яких умовах. А ось про таку середню освіту. Да? От ось 8 років, так вони ну це майже повний курс школи, так і вони там таких зомбі наробили. Що з цим робити з дітьми, які ну, за визначенням невинні самі по собі? Ну, діти, вони взагалі дуже тонко все відчувають. Це от, ну, взагалі моя тема, скажімо так. Тому що я бачила дітей різних, і я розумію, що якби батьки, наприклад, не забирали їх там за шкірку, ні, ти туди ходити не будеш, от сюди ходи, то діти, вони виростають дуже від цього всього далекими. Тобто у мене було таке, що в групі діти Криму були люди різних національностей, діти різних національностей, і вони настільки один з одним гарно спілкувалися, тобто там були росіяни, українці, кримські татари, дуже багато різних, ну, ще там і білоруска була, і ну, тобто всі разом ми чудово просто співпрацювали, ми співали українською пісні, ми робили кліпи, ми говорили про багато яких речей, тобто діти самі, у них нема апріорі всіх тих паскудних надуманих речей, які приносять їхнє життя, їхні діди, бабусі і батьки, які несвідомі, які не можуть просто сісти, заспокоїтися і спокійно подумати, слухайте, може щось не так, може все-таки якось не так, як нам це говорять всі навкруги, може щось відбувається дійсно страшне, і нам треба задуматися. От тому діти це чиста душа, це дзеркало, і з ними дійсно можна працювати тим же мистецтвом, любов'ю, піснями, освітою, кліпами, фільмами. От, наприклад, діти Криму, вони постійно згадували, що бачили мультики, дубльовані українською мовою. І от вже 8 років пройшло, а вони досі згадують, як вони дивилися по телебаченню ці мультики. От, тобто мені б для дітей саме хотілося б дуже багато дати любові, знань, можливості, щоб вони могли багато подорожувати, їздити, бачити інших людей, інші світи, вивчати мови, спілкуватися, і вони самі зроблять висновок. Вони зроблять правильний висновок. Я думаю, що знаєш, а що ти думаєш щодо школьного навчання? Я думаю, що в Україні, яка поважає себе і поважає свій корінний народ, треба, щоб в усіх навчальних закладах, в тому чи іншому обсязі, де обов'язкова державна мова і обов'язкова мова Кремли на якомусь рівні, щоб люди могли спілкуватися, щоб припинити нарешті цю язик міжнародного общення, вот этот вот, да? От, як ти думаєш, треба це робити? Так, обов'язково треба робити, хоча у мене у самої особисто нереальна просто кількість російськомовного репертуару авторського, і я просто розумію, що він зараз хоча б мені б хотілося з дітьми робити і російською мовою колись, і робити сильні, потужні речі, щоб самі росіяни, якщо це можливо, задумалися, побачили і змінилися, і стали кращими. От, це, мабуть, дуже наївно. Не вдалося. Але я та людина, яка працює з дітьми, і мені хочеться для дітей, не тільки, для всіх дітей, щоб у них, було майбутнє. То
Все рівно, бачите, ми толерантні, ми альтруїсти, ми пацифісти, так, українці, і Ну, не ми знаю. Цей віримо навіть в те, пацифізм. що і російські діти, можливо, зрозуміють і стануть кращими. Ти знаєш, ну ти романтична, така дуже про російських дітей. Це треба, напевно, все ж таки зусиль якихось докладати, бо гуманізмом там в сім'ях, на жаль, багатьох не пахне. І вони не такі пацифісти, і український пацифізм і доброта, вона такий злий жарт зіграла певним чином з нами. Я дуже дякую тобі за те, що взяла участь в програмі. В будь-якому випадку ми на зв'язку і дивимося твою творчість. І я хочу, щоб ти подумала про права корінних народів, почитала резолюції відповідні. Це давно вже затверджено. Європейська практика, вона така, і тут просто так не може бути автоматично. Тобто корінний народ – це не просто купа людей. Це люди з якимись там колективними правами, тим більше 200 з лишніми з більше років там тиску, так само, як на українців, ми один одного маємо понімати без перекладача. Дякую тобі. Юлія Качула була в етері телеканалу АТР. Дивіться АТР далі. Крим, Сербія, Саладжак. Крим буде звільнено, а російський рейх буде зруйновано. Це я вам точно обіцяю. Просто почекайте трохи, або ні, не чекайте, докладаємо спільних зусиль.